Добрий ранок. Посвящено. Залишайтесь на місці. Смердить сильно, вонь така. Ви бачите. Помните мене? Будете мати воду. А ти приходьте в машину. Я не хочу чути ваш запах алкоголю. В мене є зараз підозра, що ви п'яні. Зараз обійтує. Вам було сказано, що екіпаж поспішає на виборі. Отримали виклик, що на Гордіюк 33 нанесено тілесні ушкодження. Прибувши на місце події, виявилося, що ножове поранення. Вже на місце прибули самооборона і ми. Підійшли до свідка, це кумок виявився того, що постраждало. Він сказав, що людина в бейсику, в курточці, побігла в невідому напрямку. Ми по дворах пробіглися, виявили там підозрілу особу. Привели, виявили, що це не вона. Потім в ході ми почали опитувати свідків, які були. Виявили, що це сусід людини, яка постраждала. Що, їдемо? Зараз завинтуємо, щоб вона не... Коли я підійшла вже сюди до зупинки, то він вискочив, але мені так добре не видно. Я так зрозуміла, що він вискочив на машину. Чому вони не боронять? Чи вони всередині ховаються? І підійшла, щоб подивитися, бо думаю, можливо, буде їхати патрульна поліції для того, щоб викликати. Ви бачили, що боротьба тут якась була? Ну, боротьбу я бачила ще з зупинки, ну ще аж звідти. Під час опитування виявилося, що двоє друзів, які поверталися з лазні, зробили зауваження людині, яка поводила себе неадекватно, кричала, на що ця людина відразу накинулася на них та поранила ножем. Ще крім того, заскочила на автомобілі, погнула дах автомобіля, розбила лобове скло і втекла в невідомому напрямку, загубила свої речі, там ключі. Питавши свідків, очевидців події, було встановлено, що дана особа – це сусід постраждалого, звати його Сергій, який побіг в невідомому напрямку. Сказали, що дуже багато його є знайомих друзів в районі 40-го. Можливо, він десь там зараз і знаходиться. Ну, наразі його не знайшли. Наразі поки що його не знайшли. Ми підійшли, отак як ваша машина стоїть, я на углу жила, як став, колега мій напроти автомобіля? Да, напроти автомобіля. Чи з боку? Ні, не то, що ото автомобіль крило, так? Отак я стояв, отак, навіть ногу так поставлю, да, стою. Він рушив вперед, навіть не включив ні поворота, нічого, тільки мені наїхав на ногу. Краєм коло. Я не кажу, що там жорстко. Переїхав отак. Ну, переїхав кінчик, так? Да? Да. Це ви копнули його в крило. Я? Да. Ні, це він коли. Я не копнув, я навіть ніяких дій не создавав. Просто у вас навіть... є пошкодження ноги. Якби ваш автомобіль переїхав, який важить там мінімум 1,5 тонни, по-любому, як мінімум, у вас би деформувався ваш черевик. З приїжджої частини зійдіть. Шоном, не хочете ще переконати? Я зараз поставлю ще раз ногу. З якою метою ви на проїжджій частині? Я запитав, чому стоїть машина на проїжджій частині, за перешкоджує якби, час вас перебив, як казати? Зумів Юрій Васильович. Юрій Васильович, вам було сказано, що екіпаж поспішає на виклик? Не було взагалі, сказано. І взагалі він не сказав. Все це, як ви говорили, як ви він не сказав, він не сказав, він не сказав, він навіть не сказав, що я їду, що включив поворота. Вам що потрібно? Не потрібно мені. Ви відказуєтесь від свідку? Нас на камери що відказують? Відказують. На що ви нанесли удар в заднє праве крило автомобіля, оце, щоб виїхав на виклик? В праве крило? Заднє, праве, да. Зараз прийдуть патрульні, будемо розбиратися. Ще ви будете за пошкодження державного майна відповідати. Добре, якщо я копну, покажіть мені, знаєте, предиві, що я копну. Знаєте, що неправдивий виклик є, що ДТП з потерпілими? Де потерпіли? Я 183-го знайомого за кодексу України про адмінні правопорушення. Я вам кажу, знайома? Що я не копав. Зараз вже прийде ще два екіпажа, ми зараз вас заберемо із свідків. Прийде два екіпажа, чотири чоловіки, які бачили ту ситуацію, яка була. Як ви стали перед автомобілем, він був з пропусковими маячками. Так. Ну,
Що він забирає, що він робить аварійну ситуацію? Яку робить ситуацію? Ну, що ви стоїте перед патрульним автомобілем? Ви перешкоджаєте роботі працівникам поліції? Шановний, я перед автомобілем не стояв цей раз. Чотири патрульних стверджують, що ви стояли, і все з вами був один колега. Будете розказувати мені. Я стояв отак. Отак, як я зараз стою, отак я все стояв. Все ближче ще стояли. І він як від'їжджав, ви його взяли, копнули в крило заднє праве. Було таке? Чотири патрульних покажіть це бачили. Покажіть мені, що як його копнули. Чотири патрульних це бачили. Покажіть, що я його копнув. Чотири патрульних це бачили. У мене теж є три свідки, що я його навіть не копнув. Чотири патрульних це бачили. Я знам питання, чого... Нова поліція тако їхала і просто став. А я стояв, стояв, дуже. Я дійсно підійшов, кажу, шановні, я вибачаюся, а чого ви коту стали? Він мені каже, чуєш, я тобі не зобов'язаний обіцяти. Я кажу, а чого ти до мене кричиш? А кому ти служиш? Народу України. Кажу, а я хто є? Я кажу, я є громадянин України. Ти каже, неадекватний. Почекайте, він не має права. Ні, постой, не мене Іван. Ваня, не має нема разі. Як ваш колега може мене обзвати неадекватним? Ви чуєте, що я вам говорю? Ну я чую. У мене підозри, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, даний факт потрібно необхідно підтвердити. Ну а в мене є зараз підозра, що ви п'яний. От у мене є підозра. Ми легко можемо це все спростувати і довести. Так я теж можу це легко спростувати. Я вам поясню, що я хочу причини саме розповідати. І що далі буде? А у вас є два свідки, які зараз докажуть, що я був в нетривому стані в громадському місці? Я не буду доказувати. Ну. Я не експерт. Так як ви самі це зазначили, ми повинні з'ясувати факт можливості перебування вас в стані алкогольного сп'яніння в даному громадському місті. Відповідно, для цього вас потрібно доставити на освідування. Якщо ви так наполягаєте... Я відмовляюся їхати з вами будь-куди, в яке місце. Ну. Визивайте сюди, будь ласка, скору поміч, хай мене виїде через двері. Ми маємо право вас доставити людські відділи поліції для справді адмінматеріалу. Що ви зараз зі мною хочете робити? По чому маєте? Ви самі просто складаєте вас до кору. Ви самі вимагаєте складати вас до кору. Правильно, а тут на місці. Я вже назвав декілька причин, згідно яких ми маємо право вас доставити людські відділи поліції. Для того, щоб скласти на мене адмінпротокол, ви маєте, у вас є два свідки. Для адмінпротоколу. І ви зараз мені не говорите, що це не має бути, бо я знаю, що це має бути. Має бути два свідки, які зараз підтвердять, що я знаходжуся в громадському місці в незрелому стані. Будь ласка, надіть два свідки, які є з документом, які зараз поїдуть разом з нами в райвідділ міліції. Підходять, не переживайте, всі є. Дайте, проходьте в машину. На яких основаннях? На яких? Ми застосовували до вас фізичну силу і спеціальну. Я йду адекватно, ти що? Давай, не ламай, чому? Буде пише мені тут говорити. Раз було повторено 100 разів, що буде застосовано фізичний вплив. Шановний. Все заспокоїлись? Так, я заспокоїлись. Шановний. Все, йдемо в машину. Ми їхали на виклик, побачили екіпаж біля нічного клубу «Техас». Біля патрульного автомобіля стояло велике скупчення людей. Зупинились біля патрульного автомобіля, запитали, чи потрібна допомога. Відразу підійшло троє громадян, одного з яких ми після того затримали. Підійшло троє громадян і почали нав'язливо до нас чіплятися, провокувати. Громадянин, якого ми надалі затримали, сказав, що ми йому не їхали на ногу, щось типу такого. Насправді такого не було, пояснили, навіщо викликали поліцію, якщо ДТП не відбувалося. Результати освідовування які були? Проба позитивна, 0,66, здається, він надув. На спеціальному технічному приладі алкотест Драгер. Далі доставили його в міський відділ, склали відповідні адмінматеріали. А за якими статтями? Спочатку склали за частиною 3 статтею 127, те, що громадянин переходив дорогу, проїжджу частину в невстановленому місці поза пішохідним переходом в стані алкогольного сп'яніння. За статтею 183 неправдивий виклик, 185 злісна непокора. В минулому житті я був студентом, я якби ним і залишаюсь до червня місяця. Навчався і навчаюсь в Східноєвропейському національному університеті на спеціальності політологія. Так само закінчив кафедру військової підготовки, працював
під час того, як навчався на Новій Пошті там короткий час, також був досвід працювати в агропромгрупі «Пан Курчак» помічником юриста. Ну, я як свідомий громадянин своєї держави, під час того, як відбуваються якісь зміни в нашій країні, там, реформи впроваджуються після Майдану, не можу якби стояти осторонь і не бути просто глядачем цих всіх змін. Хочеться завжди брати участь і приймати участь в цьому і долучатися до цих змін. Через це спробував пройти в патрульну поліцію, все завершилося успіхом. Спочатку я був в роті, спочатку були бажаючі ті, хто хотів потрапити в відділ моніторингу. Я не був серед того числа, але попрацювавши в роті, я зрозумів, що от, працюючи саме в відділі аналітичного забезпечення моніторингу, я просто маю більше повноважень, робити більше користі для нашої держави, суспільства і взагалі для всієї реформи. І от я спочатку в усній формі виявив своє бажання долучитися до лав моніторингу, скажімо так. Я знаю, що було бажаючих немало, і зараз, напевно, що є. Але от вийшло так, що я потрапив у моніторинг. Працівники відділу моніторингу аналітичного забезпечення більше контактують з громадянами, з школи, ОСББ, громадські організації і так далі. По-друге, так само з суддями, прокурорами. Це не бажано, звісно, з ними багато контактувати, але досвід такий є, тим не менше. Так само ми, така структура, яка здійснює, відповідно, наша назва сама за себе говорить, моніторинг – це контроль, допомога за роботою патрульної поліції, патрульних поліцейських. Так само, як є різні лікарі, хороші, добрі, так само, як є, в будь-якій сфері різні люди, так само, поліцейські не всі однакові, розумієте? І от саме відділ моніторингу аналітичного забезпечення і наші працівники разом з командирами рот і нашим керівництвом здійснюють цю функцію. Ми в найбільшій мірі спостерігаємо за роботою патрульної поліції, коригуємо їх, підказуємо, допомагаємо і так далі. Підпорядковуються безпосередньо керівнику моніторингу і ми, як вам так примітивно скажете, очі Києва тут, в Луцьку. Як патрульні багато роблять помилок? І чи вони пішли на зменшення чи на збільшення, як ви бачите? Всі вчаться від початку, від того, як запрацювала патрульна поліція, відповідно, що всі робили там скидку на те, що тільки почалась реформа, ні в кого немає досвіду, тим більше, як правило, всі цивільні люди прийшли, ніхто в правоохоронній системі не працював. Спочатку, звичайно, були такі дрібні помилки, грубі помилки були, то вони були, і громадськість про це знає, там вже ці люди не працюють в патрульній поліції. А зараз вже цих помилок, відповідно, менше, бо є досвід. Ви от виїхали на виклик, а там ваші родичі, порушники. Ви собі думали про таку ситуацію, про цей конфлікт інтересів? І як би ви там поводилися? На роботі я інспектор відділу моніторингу, вдома я там Андрій. Немає значення. Треба бути професіоналом на роботі, розумієте? Ніякої заангажованості, зацікавленості і вибірковості. Мені здається, через такий випадок, як ви сказали, можна під цю категорію своїх близьких, друзів і так далі, рідних, підлаштувати будь-кого і в будь-якій сфері. Саме через це, напевно, наша країна, так м'яко кажучи, не дуже великими кроками рухається вперед. На законодавчому рівні в патрульного поліцейського, взагалі працівника правоохоронних органів, в поліції недостатньо повноважень, щоб впливати на громадян так, щоб вони перевчалися і не здійснювали ті правопорушення, перелік яких дуже великий, повторно. З деякими правопорушеннями, скільки можеш промучитись, що інколи хочеться махнути рукою і сказати, 51 гривня, ти складеш отаку пачку матеріалів, понаписуєш, він заплатить 51 гривню і буде тобі ходити дулі крутити. Якби було більше повноважень, було б набагато краще, звичайно. Хочеться порадити людям більше співпраці,
більше співпраці з патрульними, поліцейськими. І якщо людина бачить, що там хтось розпиває алкоголь в громадському місці, там поводить себе якось невідповідно, просто телефонувати в поліцію, в 102, і якби не соромитись. Це нормальна практика в європейських країнах. Доволі спокійною була цього разу наша нічна варта, але було багато цікавих та дискусійних моментів. І ми нагадуємо вам, не порушуйте закон.